Британець побив світовий рекорд. 49-річний Лі Спенсер наодинці переплив Атлантичний океан на власному човні за 60 днів. До того ж, став першою людиною з інвалідністю, яка перетнула Атлантику. У британця ампутована нога. Йому не завадили ані 15-метрові хвилі, ані хвороби, ані перебої з технікою. Спенсер вирушив у подорож з Португалії і прибув до узбережжя французької Гвіани напередодні. Попередній рекорд належав норвежцеві, який перетнув Атлантику за 96 днів.